мы выращиваем, вывозим продукцию. Я не слышала, чтобы ты говорил «да». Классно в этом году. У всех задница, только она разных размеров, понимаете? В связи с карантином закрылись рынки. Это выживание, это однозначно. Но, пожалуйста, не перекрывайте нам ходы-выходы. Що я можу сказати, що люди просто всім дуже важко вже, знаєте, цим роком. Полі на околиці селища Новософіївка повним ходом збирають врожай молодої моркви. Перші сезонні овочі, фрукти, ягоди зазвичай потрапляють на українські ринки саме звідси, з Херсонщини. Вот это то, що ми не беремо на ринок. Вот. Розкарячка називається. Это лопнутая. Вот розкарячка. Хороші люди морковку чистять, а это відбрасують. Моркву калібрують за розміром, чистять і миють. Без допомоги односельців Олені, власниці фермерського господарства, не впоратись. Однак через зачинені на карантин ринки суттєво впала закупівельна ціна овочів. Саме тому 2 з 5 гектарів редису вигідніше було залишити гнити у землі, ніж наймати робітників на збір врожаю. Чесно, нет слов. У меня родители, мужа, мои родители передисковали редиску. Они собирались на эти деньги купить уголь. А как жить этим людям? Вот они. Нету за что купить угля. Моркву поки продають на межі рентабельності. Закриття ринків Олена вважає помилкою влади, якою охоче скористались оптові бази і мережі супермаркетів, які обвалили закупівельні ціни. Фермерка переконана, десятки малих і середніх овочівників нинішню кризу не переживуть. Дитина прислав мені з міста, з сільпо, фотографію. Морковка в такому, в дуже некрасивому стані, ціна 49 гривен і 49 копеек, а ми її здаємо по 10, я її вирощую, знаю, що на 15. А це так, сьогодні 7, завтра 6, тобто ви теж розумієте, якщо вона 6-5, то теж її вже невигідно копати. Ну, пожалуйста, не перекривайте ж нам ходи-виходи. От я зайшла в супермаркет, я там не бачила, що 2 метри розстояння, толпа людей. Я не думаю, що було б хуже на ринку. Тобто на ринку свіжий воздух. Придорожні базарчики на шляху з Києва до моря, на яких зазвичай продається суттєва частка овочів від місцевих фермерів, майже порожні. Потоку туристів на південь через карантин і погану погоду досі немає. Чому дякую? Ви вибрасували свою продукцію, просто влажували свій труд, всю зиму ставили теплицю, працювали. Як би все, нас пішло на мусорник. Що я можу сказати, що люди просто всім дуже важко. Якщо раніше там приїжджали, брали 10 кілограм картошки молодої, то зараз вони беруть 2 кілограми. Ну, як-то так. Плохо. 108 гривень зараз. І навіть в обласному центрі, Херсоні, на щойно відкритому центральному ринку покупців небагато. Продавці не беруться прогнозувати, коли торгівля вийде на докризовий рівень. Наверно, лякаються, бо все-таки кожен переживає за свою життя, щоб не заразитися. Все-таки ж, ну, людей дуже мало. Ринок так собі. Окрім пандемії коронавірусу і карантину, які спровокували економічну кризу, українські аграрії постраждали ще й від посушливої весни. У зимі зернові зійшли переважно в регіонах, де зберіглась радянська система поливу полів. Фермерка з Новософіївки Олена впевнена, економічна і продовольча кризи ще попереду. Коснеться всіх, тому що ми взаємозв'язані, розумієте? Ми ж свої гроші залишаємо тут же, ми їх нікуди не вивозимо, ми тут же і залишаємо.